Сумна звістка сколихнула Закарпаття. Жорстока війна забрала ще одного найкращого сина України. Воїн з Хущини Андрій Поляк віддав життя, захищаючи країну від російського агресора. Сьогодні на площі Народній зібрались рідні, друзі та небайдужі містяни провести в останню путь полеглого героя. Полеглий воїн родом із села Великий Раковець, що на Хущині. Обороняючи Україну, виявивши стійкість та мужність, загинув наш герой – поляк Андрій Васильович. Він був тихим, скромним, неметушливим. Він не любив зайвих слів, робив будь-яку роботу і був переконаний, що справжнього чоловіка красить справа. Так говорять про українського героя у Великораковецькому закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Проте, коли ворог прийшов на нашу землю, Андрій Поляк не зміг залишитись осторонь. Земли, хліб наш насущний наш нам днесь, і остави нам доли наша. Дякую же йому, оставляємо должником нашим, і не веди нас своє скушення. Закарпаття схиляє голову перед полеглим героєм. Вічна та світла пам'ять захиснику України, що віддав життя за незалежність, волю та майбутнє нашої батьківщини. Вічна слава герою!